безмежні радість і прагнення отримати благословення з рук очільника Української православної церкви, блаженнішого митрополита Онуфрія. Православний люд на святкові урочистості при уроченні 25-й річниці Хуської єпархії з'їхався з усієї області. Ми приїхали сюди для того, щоб помолитися разом з священниками, з вірними нашої церкви, помолитися за нашу землю, за Україну, за те, щоб Бог послав нам мир, злагоду і любов один до одного. Богослужіння, присвячене ювілейній даті, відбулося в кафедральному соборі на честь святих рівноапостольних Кирила і Мефодія у місті Хус. Його очолив блаженніший митрополит Онуфрій у співслужінні низки архієреїв, і, зокрема, закарпатських, митрополита Хуського Марка, митрополита Мукачівського Феодора та єпископа Угольського Симеона. Різ небеси Божі і віжді, і посіті виноград сей, і утверді, і його же насаді, десниця твоя. Ми дуже раді, що сьогодні, як от на наш праздник, прийшов блаженніший митрополит Онуфрій, яка вся область йому рада, і вся наша земля Закарпатська рада на такому великому єрархарію, який прибув до нас на свято. Ми дуже просимо Бога, аби Бог дав йому щасливо з нами молитися в нашу єдинственну вірі православну, якою ми служимо Богу, аби нас Бог благословляв усей народ і нас грішних. Ми благодарні за сьогоднішній день, що побачили таке велике шествие, як кажуть, наших святих митрополитів. Дай Бог, щоб вони все продовжали свою місію, а ми дивилися і Богу молилися. Хуська православна єпархія була виокремлена у 1994 році внаслідок поділу Мукачівської єпархії на дві самостійні. За 25 років церковне служіння Хущини зміцніло і на тепер нараховує 255 парафій і 19 монастирів. До складу єпархії включені Рахівський, Тячівський, Хуський, Виноградівський та Міжгірський райони. Завершуючи святкову божественну літургію, предстоятель Української православної церкви побажав вірникам берегти чистоту православної віри. Якщо ми в цьому согрішили, впали, спотикнулися, ми повинні сказати: Господи, прости мене, я винуватий. Не виправдовувати себе, що я зробив так, тому що я був хворий, або мене хтось заставляв, мене хтось там принуждав. І це достатньо для того, щоб Бог простив людину.